Як зберегти Україну на окупованому Донбасі і повернути усі захоплені території? Депутати другий день поспіль розглядали поправки до президентського законопроекту. Документом парламентарі планують офіційно перекласти відповідальність за тимчасову окупацію Донбасу і матеріальні і моральні збитки на збройну агресію Кремля. 20 лютого 2014 року хочуть встановити офіційну дату початку захоплення української території, а поняття АТО змінити на заходи із забезпечення національної оборони, стримування збройної агресії та надання відсічі Росії. Очевидно, усі розуміють, наскільки цей закон має велике зацікавлення, за яким слідкують і в Україні, і поза Україною. І для нас дуже важливо, щоб ми завтра змогли вийти на результативне голосування. Буквально кілька є спільних моментів в цьому законі. Документ спрощено називають про деокупацію Донбасу, і, зокрема, назва стала однією з причин суперечок. Пропозиція наша, Чубарова, прибрати слова «окремої території», тимчасово окуповані території, окремих територій Луганської та Донецької областей на окуповані території України, щоб включало б і Крим, і Севастополь. До завтра депутати мають узгодити ще з півсотні поправок до законопроекту. Попри це, остаточне голосування за президентський законопроект анонсували вже на ранок четверга.